після того, як зробили перше татуювання, повертаються і не раз однозначно. Звісно, не кожен раз до мене, таке я теж помічала, але це вже залежить скоріше не від робот, які я роблю, а від самої людини. Типу, вони шукають не просто тату-майстра, який зробить їм татуювання. Вони хочуть і поспілкуватись теж, і щось розказати, що в них там на душі, чим вони займаються. Тому це теж грає якусь роль. Люди приходять різні. Деяким страшно робити, якщо це перший раз. Деяким не страшно, навіть якщо це перший раз. Я можу там заспокоїти, якщо місце дійсно не дуже болюче, я можу сказати, що буде не дуже боляче, буде неприємно, але я намагатимусь зробити так, щоб перше враження у вас було хороше. Патріотичні татуювання роблять доволі часто, десь раз на місяць, два рази на місяць, стабільно так буває таке. Воєнні теж дуже часто приходять, коли вони потрапляють там до госпіталю і приїжджають на один день, вони обов'язково чомусь хочуть зробити саме татуювання. Навіть часто бувають такі ситуації, коли серед сеансу їм телефонують, там рідні кажуть, коли ти прийдеш додому, вони кажуть, ні, я роблю татуху. Доброго дня. Доброго дня, мені на другу годину. Угу. Проходьте, сідайте, я до вас підійду через пару хвилин. Дякую. Поменше, можливо, розмір? Так, я буду побільше, ну так краще. Угу. Тоді на цьому зупиняємось. Що скажете? Гарно. Мені скинули ескіз, ну, з тих, з яких можна було вибрати. Ну, багато було дуже ескізів. Ну, якось набивати герб. Прапор якось більш чоловіче, більш мужнє таке. Ну, вибрала дівчину з маками. Це як символ пам'яті про загиблих воїнів. Так як у нас, ми зараз живемо в нелегкий час для нас усіх. І багато хто з нас втрачає друзів, знайомих, братів, сестер, батьків в тому числі. То ну, якось трошки вирішила так вшанувати їхню пам'ять. Люди били татуювання, вони, ну, били, бо це модно, били, бо це гарно і зазвичай не закладали ніякий сенс. В принципі, по статистиці більше дівчата б'ють татуювання, того, що дівчата б'ють маленькі, але трошки більше, хлопці зазвичай вже приходять серйозно там цілу руку або ще щось. Дівчата в патріотичному стилі полюбляють якісь квіти, маки, також напис там зі словами «вільна» і якась квітка там виходить. Хлопці полюбляють більш тризуб або козака набити, або там цілий рукав в патріотичному стилі, де там воїн, можливо, якісь руїни. Тобто в нас був один дуже цікавий проєкт з... Тут був пілот, тут дитина, яка дивиться на руїни, які принесла в Україну Росія. Пік патріотичних татуювань це почався в 22-му році, з початку повномасштабного вторгнення. На четвертий день, мабуть, війни ми вийшли на прохання наших знайомих військових, яким треба було дуже терміново Зміїний, острів Зміїний треба було зробити. І от з того моменту вже почалися
патріотичні татуювання, дуже багато військових, які бажають набити там герб свого батальйону або будь-яке інше патріотичне татуювання. Зараз трошки спало, вже їх менше, але тим не менш, набагато більше, аніж до 22-го року. Взагалі круто, що зараз дуже поширена тема патріотичних татуювань, і люди закладають сенс в свої татуювання.